а потім перейти до того, що треба зробити. Так добре? Перше, ви знаєте, сьогодні 25 років одному дуже ганебному міліцейському підрозділу. Це «Беркут». Носять форму, на якій є державний герб України, які уповноважені українським народом, щоб захищати права і свободи кожного з нас. Не мають права бити тих, які їх утримують, а саме українців. Ми внесли до парламенту закон про ліквідацію «Беркута» і позбавлення всіх звань начальницького і рядового складу «Беркута». Ми знаємо, що прийняття цього закону не просто пройде, але його можна прийняти тільки в одному випадку. Якщо вся Україна, як сьогодні, повстане проти несправедливості, повстане проти наруги над нашою гідністю. Повстане проти того, що хтось думає, що він може володіти країною, знущатись з українців. І цей хтось – це Віктор Янукович, який не може носити звання українського президента. Сьогодні, як і вчора, ми мали дуже багато зустрічей з нашими західними друзями. Цей Майдан, наш Майдан, ніколи в історії України не відвідало стільки міністрів закордонних справ, як це сталося за останніх 3 дні. І кожен висловлював підтримку кожному українцю, який на цьому Майдані. Світ захоплений Україною. Світ підтримує українців. Світ підтримує нашу боротьбу за нашу свободу і за наше майбутнє. Їх підтримка дуже важлива. Але треба бути відвертим перед самим собою. Це є наша країна. Це є наша боротьба. І тільки від нас залежить, якою буде Україна, і тільки в наших руках зробити Україну дійсно європейською державою. Тільки в наших руках захистити наших дітей, наші сім'ї і нашу країну від того свавілля і від тієї чуми, яка є в Україні останніх 3 роки. Це ціла партія регіонів і це цей так званий президент. Зміна влади, дорога громада, це дуже важливо, але цього недостатньо. Наше завдання не просто зміна облич на Банковій чи в уряді, чи в парламенті. Ще раз міняли. Наше завдання, виходячи з того досвіду і тих уроків, які ми винесли з цього Майдану, змінити систему. Незалежно від того, хто б не став президентом, хто б не став прем'єром чи членом парламенту, кожен з них повинен знати, є основна стаття української конституції. Це стаття 5. Влада в Україні належить народу України! І кожен
наступний президент, чи прем'єр, чи член парламенту повинен знати, якщо він відступиться від цього священного конституційного принципу, він перестане бути президентом, прем'єром і депутатом. А якщо він порушить закон і конституцію, якщо він дасть команду бити дітей на Майдані, він буде сидіти в тюрмі. І то довго. Це називається нова країна. Це називається зміни в Україні. І це те, за що ми боремось тут. Я дивлюсь кожен день на цьому нашому Майдані. Ваші обличчя, ваші очі. Там є великі сподівання. Там є велика віра. І знайте, що це є найбільше, що мене хапає за серце. Ми усвідомлюємо свою відповідальність перед вами. Ви надієтесь, ви вірите, а ми не просто дуже хочемо, а зобов'язані, щоб ваша віра, ваша надія стала нашою спільною реальністю. Ваша віра, ваша надія, ваша любов. Я щиро вірю в те, що якщо ми будемо вірити один другому, бути впевненими, що ми з вами сповідуємо правдиві цілі і завдання, бути певним в тому, що ми ніколи не зрадимо один другого, ми не маємо на це права. Ми обов'язково переможемо. Я вірю в це, і ви вірите в це. У нас попереду багато роботи. Олег щойно казав про той план, який є. Ми його навіть написали, і то без помилок, на відміну від професора, який знає, як писати. І Азарова, який знає, як викласти українською мовою його. Цей план має 4 сторінки і 5 блоків. Якщо дозволите, я не буду вам його весь читати. Але коротко скажу. Наші основні завдання, які вже щойно говорили, це звільнення політичних в'язнів, це кримінальне переслідування всіх, хто віддавали незаконні накази бити наших дітей, це арешти тих, які тут кійками махали, тепер нехай в тюрмах помахають кійками, це відставка уряду, який давав вказівку бити людей на Майдані і який знищив разом з Януковичем наше європейське майбутнє. Це ключова політична вимога. Дострокові президентські і парламентські вибори. І це наше геополітичне завдання. Повернення України до європейської сім'ї і підписання угоди з Європейським Союзом. Це наші цілі. Для того, щоб ми підтримали ці цілі, є пропозиція проголосувати за те, щоб те, що тут написано, було нашим спільним завданням. Хто за? Проти і утримались знаходяться на Майдані партії регіонів біля Верховної Ради. Ні, утрималися ще тут. Ганьба! Оце ви щойно нам нагадали про тих бідак, які там зимують біля Верховної Ради України. Ми їх виділи втрьох. І ми до них би хотіли звернутися. Ви знаєте, прости Господи, що я так кажу, але на Західній Україні краще тримають у хліві, ніж зараз ця партія регіонів тримає людей з Донецька. Просто як, не як людей. Платять їм копійки.
не дають їм можливості вийти за загорожу. Охороняють міліцію, не годують їх. То ми їх хочемо запросити на Майдан, хай приходять. Ми полудуємо, пігріємо, хай борються разом з нами проти Януковича. Що український народ бореться за свою демократію. І ми звертаємось до американської адміністрації, як до всього світу, підтримати реальними кроками нашу боротьбу за наші права і ввести санкції проти тих, хто бореться з власним народом. А це режим цього президента. Громадо, наша сила не в силі, а наша сила в вірі, впевненості
тому, що ми робимо правильну справу для своєї країни, для своєї родини і для всього майбутнього нашої великої української держави. За нами правда, а значить за нами сила! Слава Україні і до перемоги! Героям слава! А ну голосніше, слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Отак добре. Щоб вони відчували, що ви сюди прийти боротися. Так чи ні? Так! Ми прийшли боротися і перемагати. Так? Так! І я хочу запросити сюди ще одного прекрасного молодого чоловіка, якого бояться всі ці бандити. Видатного сина великого батька, керівника Київської міської організації партії «Свобода». Вітаємо, друзі. Андрій Іллєнко! Слава Україні! Слава! Шановне товариство, наша боротьба триває. І з кожним днем ми бачимо, що ці щурі бояться нас все більше, так? Так! Товариство, і саме тому в своїй агонії вони вдаються до різних брудних методів. І вони вдаються до політичних репресій. Але ми ж з вами твердо вирішили, що ніхто з нас не піде з Майдану, поки буде сидіти хоч один політв'язень в цій країні. Так? Так! Ніхто не піде з цього Майдану, поки не буде закрита хоч одна всі кримінальні справи, які вони повідкривали проти активістів. Так? Так! І ніхто не піде з Майдану, поки ці покидьки не перестануть перед судом і будуть покарані. Так? Так! Товариство, саме зараз хочу вас проінформувати про те, що вони намагаються робити. Ми знаємо, що вже 13 активістів нашого Майдану на даний момент знаходяться за ґратами. І от буквально сьогодні, кілька годин тому, було затримано активіста дорожнього контролю, організації, яка постійно допомагає нам в наших блокуваннях адміністративного кварталу, активіста Андрія Цинцю, журналіста, якого затримали на заправці, коли він заправляв свій автомобіль. Невідомі люди в цивільному одягли йому мішок на голову і повезли в невідомому напрямку. Але нам вдалося одразу знайти, куди його повезли. Його повезли в управління по боротьбі з організованою злочинністю на вулиці Антоновича, 114. Туди негайно відбули народні депутати від опозиції. Туди негайно відбули наші активісти. І зараз там відбувається процес його звільнення. Тому я дуже прошу, зараз народні депутати, ще посилена група туди відбуває. Я дуже прошу, особливо журналістів і активістів, хто має автотранспорт, зараз туди їхати і допомагати звільнити Андрія. Тому що він є одним з основних репортерів з нашого Майдану. І він є одним з основних активістів, який забезпечує наші акції. Його необхідно звільнити. Так? Так! Товариство, ще раз кажу. Тут говорилося вже про те, що ми будемо і вже закликаємо до міжнародних санкцій проти тих, хто керує сьогодні режимом і тим злочинною владою. Але, товариство, ми вже зараз можемо вводити без всяких міжнародних санкцій персональні санкції проти всіх тих прокурорів, слідчих, ментів, суддів, які шиють фальсифіковані справи, які кидають активістів за грати, які затримують, б'ють невинних людей. Ми вже йдемо до них додому, ми вже йдемо на їхню роботу, ми йдемо скрізь за ними по їхніх п'ятах, ми робимо стовпи ганьби, ми приїжджаємо до них, їхні помешканця, їм ніякого життя не буде. Ганьба! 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 І зараз, товариство,
вони нас оцими судами спробують відволікати від нашої боротьби різними затриманнями, репресіями, а ми їх будемо отаким от чином до них додому і влаштовувати їм там пекло. Отак ми будемо з ними боротися, так? Все, товариство, тому продовжуємо нашу боротьбу, будемо триматися разом, будемо визволяти своїх і будемо робити так, щоб жоден наш активіст не сидів. Свободу політв'язням! В'язням! Свободу політв'язням! В'язням! Свободу політв'язням! Слава Україні! Героям слава! Андрій Іллєнко! І ще раз прошу кожного з вас, друзі, запам'ятовуємо і записуємо, і розказуємо дома, і дзвонимо, що тут є кому край боронити. Правда ж, друзі? І словом, і ділом, і піснею, іноді... чимсь міцнішим, щоб вони знали, що ми можемо і відповісти, правда ж, якщо вони зробили. Тут, до речі, питання до наших кількох полків, які вчора на мій заклик виступили на захист кордонів, але ж це правда. Це знову з вами іменно. Що кожен їх крок зараз це самогубство. Не все роблять для того, щоб їх не було. Полюбіть тітушку! Возлюбіть його! Перевиховайте! В них є ще шанс залишитися з нормальним обличчям, але вони не роблять для цього нічого. Чи знають вони, чи ні, що усмішка його єдина, мука його єдина, очі його одні? Друзі, я вам розкажу це трошки пізніше. Увага всім журналістам, хто зараз нас дивиться. 6 грудня. О 7-й годині розпочнеться прес-барбекю на Майдані Незалежності. О 19:00. Будь ласка, зберіться всі, хто освітлює новини з Євромайдану, всі активісти, всі журналісти, преса. Будь ласка, збираємося на Євромайдані. Де збираємося? Тут, це де? Біля камери спільнобачення. Будь ласка, збираємось. Буде виступати Богдана Бабіч, Інна Гончарова, Валерій Дротенко. Є багато чого вам сказати. Attention, please. All the reporters, please. Be on Maidan at 7 p.m. On press barbecue near the point of Спільнобачення. We'll speak Богдана Бабіч, Інна Гончарова, Валерій Друченко. There is a lot of things to talk about. Thank you. Ви почули оголошення? Будемо дуже вдячні, якщо журналісти, які зараз нас чують, передавали цю інформацію своїм колегам. Привіт всім! Всім, хто нас дивиться, дуже прошу, щоб ви інформацію про пряму трансляцію з Майдану Незалежності в місті Києві передавали в інші соціальні мережі, в ВКонтакті, в Однокласники, Фейсбук теж, звичайно, в Твіттері, щоб якомога більше людей були в курсі, що тут відбувається. Передавайте цю інформацію. Будь ласка, заходьте на наш сайт, перепощувайте наші статті, які є на сайті, інформація, яка є на сторінці нашої спільнобачення, спільно-ТВ в Фейсбуці. Там дуже багато оперативної інформації, дуже важливої. Дуже потрібна ваша допомога, щоб всі знали про те, що тут відбувається. Хай нас веде за собою, хай нас веде за собою.
відпускаємо Інну працювати. Давай, йди. Ті, хто то є з Януковича, на Майдан не прийдуть, бо їх просто не пустять. Тому що з кожної сторони стоять барикади, їх просто не пропустять. Журналісти, ще раз, будь ласка, 6 вересня о 19:00 в грудні, 19 грудня, це ж все, іди звідси. 6 грудня о 19:00 відбудеться прес-барбекю, збір біля камери спільного бачення. Ви нас знайдете, не переживайте. Буде багато тем обговорено. Будуть Віктор Кожевніков, Інна Гончарова. Інна Гончарова, Ксенія Гончарова. Будь ласка, чекаємо всіх. Обов'язково! Ти і я не будем зупинятися.
Дякую, друзі. Нас тут дуже багато що чекає виконавців. Ну і це добре. Це добре, що нас чекає ще один прекрасний вечір, насичений словом, піснею і духом. І ви це відчуєте, коли послухаємо. Ну, я, Слава, давайте похвалю. Славетного народного депутата, побратима. В'ячеслав Кириленко! Славетні люди, які тут зібрались, правда? Що депутати? Люди головне! Ось чого боїться режим цей прогнивший. Тому дивіться, як сьогодні. Прокурор нас з вами лякає. Захарченко, міністр внутрішніх справ, лякає. Хазаров нас лякає. Місцеві прокурори нас лякають. Міністр освіти лякає. Янукович.